23 лютого народ України святкує День захисника вітчизни. У Вінниці з тієї нагоди керівники міста й області, депутати всіх рівнів, військові, ветерани та правоохоронці поклали вінки, квіти біля вічного вогню загиблим воїнам у Великій Вітчизняній війні. На урочистому зібранні наголошували на необхідності підтримки традиції святкування Дня захисника вітчизни та відзначали важливість таких заходів для морально-патріотичного виховання молоді. 23 лютого, яке в українському календарі є Днем захисника вітчизни, сьогодні, як і раніше, вважається святом сильної половини людства. У більшості громадян воно асоціюється із пам'яттю про воїнів, які загинули, захищаючи Україну від німецько-фашистських загарбників. Тож у Вінниці заведено відзначати цей день покладанням квітів до меморіалу слави, що у сквері Козицького. У урочистому заході взяли участь перші особи міста та області, ветерани та військовослужбовці. Я сьогодні вважаю, що це справа абсолютно і чи свято абсолютно всіх, хто вважає себе справжньо патріотичною людиною, людиною, яка любить свою вітчизну, яка готова все робити залежно від себе, щоб у нас був добробут. Я вважаю, що сьогодні День захисника вітчизни – це свято національне, і воно повинно нагадувати всім про те, що вітчизна є, її треба захищати. А захищати можуть її тільки високодосвідчені, фізично здорові, моральні чоловіки. Ветерани цього дня згадували роки війни. Іван Гудожник, який за часи Великої Вітчизняної був розвідником 214-го стрілецького полку, не стримуючи сліз, зізнався, що відчуває велику гордість за бойових побратимів та здобуту перемогу. Это были призыв 18-17 годов, периода начала войны. Им было по 23, 22, 24 года. Совсем молодые ребята. Они практически, это кадровые были ребята, они практически все были выбиты в первые месяцы войны. Покласти квіти до вічного вогню та пам'ятника загиблим воїнам прийшло чимало молоді. Вшанування героїв для них є патріотичним обов'язком. Для мене насамперед це дух патріотизму. Я сьогодні прийшов, щоб возложити квіти перед героями, які дійсно показали своїм наступникам, воювали за нас, дали нам дорогу в життя. Тобто ми зараз завдячуємо їм всім, як ми зараз живемо. По завершенні покладання тричі пролунали залпи. Після цього, віддаючи шану героям, військовослужбовці пройшли урочистим маршем.